За годину до приїзду Сергія Тарути у театрі збираються люди. У холі розмістили столи з наїдками та напоями. Біля гардеробних лежать партійні газети. Вхід вільний. Таїсія Пашолок приїхала з Новомиргородського району. Нас запросили, ми підтримуємо свого кандидата в президенти. І я думаю, що і програма нам його сподобається, і ми будемо повністю на підтримці. Запрошуємо, ви яким чином? Є у нас, да, у нас є люди, які за це відповідають, наш модератор по району. Ірина Соловйова приїхала на зустріч з Маловисківського району. Хотілося б змін в країні, щоб щось змінилося на краще. Була інформація у пресі, в газеті, звідти дізналася про зустріч. На сцену кандидат вийшов о 18:10. До Кропивницького Сергій Тарута приїхав у статусі кандидата на посаду президента України. Офіційну мету візиту називає так. Спілкування з виборцями, спілкування з нашими сторонниками відносно того, що треба зробити, щоб країна запрацювала. Ми разом обговорювали, як зробити швидко Україну успішною, щоб звідси не виїжджали і щоб почали повертатися. Серед основних напрямків своєї програми Сергій Тарута виділив такі: мирне урегулювання ситуації на Донбасі, затвердження стратегії розвитку України, яка передбачає ріст економіки, покращення якості життя, поборення корупції та передача повноважень на місця. Питання економіки, соціалки – це не головні питання президента. Він може на них впливати, він може щось ініціювати, але гарантувати виконання цих питань він не може. Тому будь-які пункти щодо соціальної політики, щодо економіки, вони не можуть бути головними в програмі президента. За словами голови обласної організації партії «Основа» Валерія Авксєнтєва, на зустрічі були майже 400 людей. Тривала зустріч майже 2 години. Сергій Тарута народився 1955 року у селі Виноградне Донецької області. Закінчив Маріупольський металургійний інститут за фахом інженер-механік та Донецьку державну академію управління за фахом менеджер зовнішньоекономічної діяльності. Із березня по жовтень 2014-го очолював Донецьку обласну державну адміністрацію. З 1998 по 2006 рік – депутат Донецької обласної ради. У 2004-2005 роках – член Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. З листопада 2014 року народний депутат Верховної Ради України 8-го скликання по 58-му мажоритарному округу міста Маріуполь, самовисуванець. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.